Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш ютуб-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Від сьогодні, 29 січня, у Миколаєві оголосили карантин у 14 школах міста. З 30 січня на вимушені канікули відправляться вихованці ще 17 шкіл Миколаєва. З 1 січня 2019 року в українських центрах зайнятості почали працювати кар'єрні радники. Що це за спеціалісти, дізнавались наші журналісти. Тож про ці та інші події більш докладно. Погляд кінематографістів на події більш як столітньої давності нині можна побачити в столичному кінотеатрі «Київ». Там по обіді презентували стрічку «Крути 1918». Це допрем'єрний показ. У широкий прокат картина вийде 7 лютого. Як автори поєднували історії боротьби та кохання і чому сценарій фільму почали писати 10 років тому, знають наші київські колеги. Це кадри з трейлера, одна із сюжетних ліній фільму «Історія кохання в часи Української революції початку ХХ століття». Два брати закохані в одну дівчину, братів Савицьких, грають Євген Ламах та Андрій Федінчик. Їхня любов – дівчину Софію Надія Коверська. Мені хочеться, щоб після перегляду цього фільму не лише молодь, яка піде до кінотеатрів, а й старше покоління, пам'ятали про цю історію як про урок історії. І щоб він не повторювався. За сюжетом, закохані юнаки разом з іншими київськими студентами стають до бою проти війська більшовиків. Грав роль Андрія Савицького. Це військова сім'я, сім'я Савицьких. Ось він син генерала Савицького, молодший брат Олекса Савицького. Пішли захищати свободу УНР. Все логічно. Режисер стрічки Олексій Шапарєв. Сценарист Костянтин Коновалов розказує, писати сценарій почав 10 років тому. 10 років тому нікого не цікавив цей фільм, скажімо, з уряду і так далі. В тодішній Україні це неможливо було зняти. І тільки зараз, коли трапилася, скажімо, війна на сході України, коли стався Майдан і змінилася політика, скажімо так, інформаційна політика України, змінилося керівництво, стало можливим реалізація цього фільму. Більшість локацій у зйомках – це вулиці Києва, а це кадри зі зйомок у Василькові поблизу Києва. У січні минулого року там фільмували фінальні сцени. Створили стрічку за підтримки Держкіно. Фільм став одним із переможців пітчингу і отримав з держбюджету 26 мільйонів гривень. Бій під Крутами залізничною станцією на Чернігівщині відбувся 29 січня 1918 року. Загін Української Народної Республіки, в якому було кілька сотень київських студентів і козаків вільного козацтва, протистояв 4-тисячній більшовицькій армії Муравйова. Бій тривав 5 годин. УНРівці на кілька днів затримали наступ червоних на Київ. За даними Інституту національної пам'яті, тоді загинуло від 70 до 100 людей. Більшовики ж втратили щонайменше 300. 27 юнаків потрапили в полон, їх стратили. Частину УНРівців поховали в столиці на Аскольдовій горі. І сьогодні у Миколаєві відбулась малоскипна хода в пам'ять про студентів, які загинули під Крутами. Збираємось, ну, вже в п'ятий раз саме в малоскіпному форматі, до того були просто звичайні марші. В 2015 році ми вирішили, що треба це якось, ну, зробити більш правильно, і вибрали малоскіпний формат, хоч він, ну, трошки важчий, але краще реально. Артем Фурман у подібному заході участь бере втретє. Ви знаєте, вони робили те ж саме, можна сказати, що роблять наші хлопці там зараз на війні. Вони стримують цю наволоч. Сьогодні на площі зібрались представники різних громадських організацій – «Сокіл», «Свобода», «Правий сектор» та інші. О 19-й вирушають з площі Соборної до пам'ятника Небесній Сотні. Подібні акції організатори проводять п'ятий рік поспіль. Вшановують пам'ять студентів, загиблих під Крутами. Подібна акція до Миколаївського відбулась по всій Україні. Колона рушила вулицею Соборною. Слава нації! Слава нації! Слава нації! Слава
Учасники акції пройшли проспектом Центральним. Ходу закінчили біля пам'ятника Небесній Сотні. Не вмирають! Слава Україні! Героям слава! Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо наш випуск. Від сьогодні, 29 січня, у Миколаєві оголошено карантин у 14 школах міста. З 30 січня на вимушені канікули відправляються вихованці ще 17 шкіл Миколаєва. Інформацію про карантин о 14 годині розмістили на офіційному сайті міськради. А саме навчальні заклади номер 1 імені Олега Ольжича – 11, 16, 24, 28, 30, 33, 39, 45, 47, 50, 54 – Миколаївський муніципальний колегіум імені Володимира Чайки, гімназія номер 2, гімназія номер 41, економічний ліцей номер 1, юридичний ліцей призупинять навчальний процес у вказаних закладах з 30 січня до 1 лютого 2019 року включно. Відповідне розпорядження підписано першим заступником міського голови Володимиром Криленком. Рішення прийнято з метою запобігання зростанню захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип. 23-го було 8 шкіл, потім 24-го було 15 шкіл і в п'ятницю 25-го було 36 шкіл. За результатами моніторингу на вчора, на понеділок, 28-е число, то більше 20% відсутніх дітей у зв'язку з захворюваністю було у 14 школах. Спочатку це було 13, до кінця дня ще з'явилася ще одна школа. Її немає в переліку у тих, що ви бачите на сайтах управління освіти, на сторінці Фейсбука управління освіти, з'явилася ще, додалася 10-та школа. Але поряд з цим хочу сказати, що ситуація буде продовжуватися далі. І, як говорив Володимир Ігорович, що на підставі клопотань керівників закладів освіти ми будемо, якщо за необхідності, будемо знову ж таки призупиняти освітній процес. Миколаївська загальноосвітня школа номер 22 – одна з закладів, де тимчасово припинено навчальний процес. Тут навчається 1430 учнів. Станом на 28 січня 23% учнів не відвідували школу через захворювання. Тому з метою попередження подальшого розповсюдження інфекції, розповсюдження вірусних захворювань, було прийнято рішення про відновлення, вірніше, про початок карантину. Домовилися, що карантин в нашій школі відбувається до кінця цього тижня. В четвер, в п'ятницю класні керівники будуть моніторити стан здоров'я учнів, і ми будемо точно знати, скільки дітей вийде в понеділок в школу, і будемо приймати подальше рішення. На час карантину робота вчителів у школі триває, а учні навчаються дистанційно. Сьогодні перший день, коли діти пішли на карантин. Це, ну, з точки зору вчителя, це не дуже добре, але ми розуміємо об'єктивну необхідність такої ситуації. Але діти без нашої уваги, без домашнього завдання, без можливості працювати не залишилися. У кожного вчителя створені і вайбер-групи, за допомогою яких вони мають можливість спілкуватися як з дітьми, так і з батьками, бо діти, ви розумієте, бувають різного рівня свідомості, вони можуть просто не доносити до батьків інформацію, що вони мають домашнє завдання, також з батьками теж спілкуємося. Є в Google платформи, є Moodle платформи, є зараз можливість спілкуватися з батьками, використовуючи їх електронні адреси. Отже, і діти, і батьки мають доступ до отримання інформації, до отримання завдання. Донька Олени Селезньової, п'ятикласниця Екатерина, навчається у 22-й школі. Дівчинка перехворіла гострою респіраторною вірусною інфекцією. Принесли до школи довідку. Діти отримують домашні завдання онлайн, і вони будуть виконувати домашні завдання. А взагалі, то, ну, карантин він потрібен, тому що ми от, наприклад, тільки відхворіли. Син у мене ще хворіє, ми ще вдома. От, карантин, ну, він потрібен. Карантин у школах триватиме до 1 лютого. Епідемії в місті немає, говорить заступник начальника управління охорони здоров'я Віктор Фаюк. Епідемічна ситуація захворюваності на ГРВІ та грип не перевищує епідемічних показників, не перевищує порога на мінус 5,5%. Тобто на четверту неділю цього року епідпоріг не перевищений.
Тому на сьогоднішній день говорити про те, що є підстави для того, що в нас в місті є епідемія, на даний момент немає. Як в подальшому буде розвиватись ситуація, то ми будемо знати. Управління охорони здоров'я щонедільно, щоденно ми моніторуємо ситуацію із захворюваності. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. А кількість хворих на кір у Миколаєві збільшується. Станом на 29 січня на лікуванні знаходиться 78 людей. Про це сьогодні під час брифінгу у Миколаївській міській раді повідомив заступник начальника управління охорони здоров'я Віктор Фаюк. Що стосується захворюваності на кір, то вона за останній час росте, але незначно. На сьогоднішній день в обласній інфекційній лікарні знаходиться 56 хворих на кір. В дитячій інфекційній лікарні знаходиться 22 дітей хворих на кір. Важких серед них немає, а вони, як правило, десь середнього або легкого ступеню перебігу. В управлінні освіти радять батькам подбати про вакцинацію дітей. Управлінням освіти направлено лист керівникам закладів освіти з проханням терміново перевірити всі щеплення, які є у дітей, і особливу увагу звернути на щеплення проти кору. І у тих дітей, яких відсутні щеплення в 1 рік і 6 років, щоб заклади освіти терміново повідомили керівників, вибачаюсь, батьків, щодо можливості і з проханням зробити щеплення проти кору у закладах охорони здоров'я. Із 1 січня 2019 року в українських центрах зайнятості почали працювати кар'єрні радники. Що це за спеціалісти, дізнавались наші журналісти. Скажіть мені, будь ласка, як ви відвідали роботодавця, який результат вашої співбесіди? На даний момент я пообщався з роботодателями. Є кілька варіантів устройства. Я зараз розглядаю один із них більш детально. Антон Ігнатенко 2 місяці перебував на обліку у Миколаївському міському центрі зайнятості. Цього разу у нього завершальний візит до кар'єрного радника. Антон Ігнатенко обрав для себе бажану вакансію. Впечатлення найкраще. Мені дуже допомогли. Я буквально під кінець 18-го року прийшов оформлятися. Дуже все доступно пояснили і надалі допомагали, консультували з питань працевлаштування. Наразі ось у найближчому майбутньому питання працевлаштування буде вирішено. Протягом січня кар'єрний радник Лариса Ткачова слідкувала за ходом працевлаштування Антона Ігнатенка. Окрім нього, до неї кожного дня звертається до 30 людей. Основне завдання кар'єрного радника – це якісне дослідження особливих потреб індивідуальності кожного нашого клієнта. Ми вивчаємо його ситуацію, ми аналізуємо його уявлення про себе, його можливості, його якісь думки і плани. І на підставі цього планується робота кар'єрного радника по працевлаштуванню особи, по залученню до якихось профінформаційних, проконсультаційних інших заходів. Усього в Миколаївському міському центрі зайнятості з 1 січня працює 7 кар'єрних радників. За кожним із них закріплені безробітні. За результатами зустрічей затверджують індивідуальний план працевлаштування, якого має дотримуватись клієнт. Сьогодні філії розпочинали працювати в цьому році з таким, з єдиною метою, з єдиною ціллю, щоб збільшити і зробити акцент саме на соціальних наших послуг, для того, щоб покращити співпрацю з нашими роботодавцями і покращити співпрацю з нашим клієнтом, тобто з шукачами роботи. З цією метою ми дійсно ввели таку категорію, як кар'єрні радники. Єдина мета і ціль кар'єрних радників – це індивідуальний підхід до кожного шукача роботи, який звертається за допомогою до наших фахівців. З початку 2019 року в місті Миколаєві за допомогою кар'єрних радників працевлаштувалось 488 осіб. Нагадаємо, щодня 113 людей в області отримує статус безробітного. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.